Руслан Максимів здобув перемогу на виборах ОТГ у Зборівській громаді. Там об'єдналось 38 сіл. І саме ця громада серед чотирьох новостворених має найбільшу кількість населення – 16 тисяч. Голова ОТГ каже, досвід показує, що саме великі громади спроможні себе утримувати. Але переконаний, найперше слід збільшити кількість робочих місць і знайти інвесторів. У нас зараз ми одну земельну ділянку виділили, яку хочемо виставляти на аукціон. Там має йти проходити будівництво басейну, має проходити будівництво дитячих майданчиків, отакий оздоровчий комплекс. Є інвестор, який дійсно зацікавився, це площа біля 5 гектарів. Також у нас є одна земельна ділянка, на якій вже почалося будівництво великого забійного цеху, це на 4 гектарах. Там орієнтовно буде десь 70 чоловік працювати. Голова Лановецької ОТГ переконує, одразу взявся за вирішення проблем, які існували ще до об'єднання громад. Серед основних – дороги і нестача робочих місць. Сільське населення зараз з дорогою мають проблеми. Це будемо робити. Зараз розглядаємо питання на рахунок покращення, знову ж, техніки в нашому комунальному підприємстві. Край необхідна нам зараз це сміттєвозка. З 1 січня, я думаю, що будемо дивитися на наші кошти і придбати її. Постараємося зробити новий формат там школи і садочки, так, передивитися, покращити матеріальну базу, це обов'язково. Найменша серед усіх новостворених громад – Саранчуківська. Її особливість в тому, що вона об'єднує лише 5 сільрад і має 2,5 тисячі населення. Громади дозрівають до того, особливо ті активні люди, які розуміють перспективу громад. І я думаю, що в наступному році наша громада розшириться, буде більшою і по населенню, і по потенціалу. Особливо великих коштів ми не будемо мати, але вона абсолютно буде самодостатня. Загалом в області діє 40 об'єднаних територіальних громад, 4 з яких створили у жовтні цього року. Громади показують хорошу динаміку економічного зростання і грамотне управління ресурсами територій, переконують голови територіальних громад. Юлія Валах, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.